Диексан. Вот так у нас возят с бахчи комуне. Я вже їх їсти не можу. Доки ліниві коти валяються десь вдома, ми з Діксоном вдома не сидимо. Ми у пошуках нових ракурсів хочемо. О, бачите? Ось лодочка. Не знаю, чи на ній хтось плаває. А те, що рибу тут уже не ловлять, це факт. Ну, і хто б це там так прикольно плив? Брасом, мабуть. Загадки на озері, загадки. Що не качка, це ступеня. Що не риба, теж ступеня. А хто?